На Сумщині поговоримо з Володимиром Артюхом, начальником Сумської обласної військової адміністрації. Пане Володимире, я вас вітаю в нашому ефірі. Бажаю здоров'я. Пане Володимире, скажіть, будь ласка, яка ситуація в області на тепер? Як почалася ця доба? Доба почалася, от ви зараз показали фотографію, керованої бомби ФАП-500, яка була націлена в центр міста Сум. Тобто, якби вона здетонувала, як було запрограмовано ворогом, то була велика шкода, тому що в місті, куди вона потрапила, знаходиться досить багато будинків, і 500-кілограмова бомба могла причинити дуже багато смертей і руйнувань. Тому це о 6-й годині почалось, і завдячуючи мужнім діям наших фахівців ДСНС і поліції, які швидко виявили її, швидко зробили так, щоб вона не спрацювала, і евакуювали її вже за межі міста. Тому місто практично не відчуло цієї загрози. Такі події, на жаль, сьогодні продовжуються, систематичні обстріли. І за цю добу теж, як ви зазначили, більше 200 таких обстрілів було. Найбільше це застосовувались КАБи, найбільше застосовувались FPV-дрони. Загинув один чоловік і поранена одна людина. Всього з початку цього року у нас загинуло 89 людей, постраждало всього більше півтисячі людей. Тому значно зросли інтенсивність обстрілів і, на жаль, і постраждалих, і в тому числі знищення інфраструктури теж в декілька разів збільшилось порівняно з минулим роком. Але я хотів би зазначити, що на сьогоднішній день ми фіксуємо 205 збитих шахедів на територію Сумської області, задячуючи діям Збройних сил, це сухопутні війська, підрозділи повітряних сил, наші добровольці, які в добровольчих формуваннях, сумських добровольчих формуваннях виконують завдання по прикриттю повітря. Тому можна тільки уявити, якби ці всі повітряні об'єкти потрапили туди, куди їх направляв ворог. Скільки було б руйнувань і великої шкоди для людей. Тому дуже дякуємо Збройним силам за ці мужні дії і професійні. Пане Володимире, а з небезпечних районів триває евакуація? Чи є взагалі зараз необхідність робити її примусовою? Чи, можливо, не треба? У нас в Сумській області евакуація проводиться з липня 2023 року. На сьогоднішній день евакуйовано вже 35 тисяч людей, серед них більше 5 тисяч – це діти. І ми звертаємо більше всього на дітей, тому в двох районах і були об'явлені, де найбільша інтенсивність обстрілів, де гинуть люди, була об'явлена примусова евакуація, це Великописарівська і Серединобудські громади. Сьогодні розглядаються вже пропозиції військових і сил оборони і безпеки щодо введення в інших населених пунктах. На Раді оборони вони вже були запропоновані, зараз опрацьовується військову адміністрацію. І таке рішення буде прийнято, щоб максимально забезпечити безпеку для дітей в тих районах, де сьогодні інтенсивність обстрілів, це в Сумському районі в першу чергу, і в Шосткінському районі, де інтенсивність значно зросла. Тому тут будуть прийняті рішення найближчим часом, і евакуація, примусова евакуація буде здійснюватись. Це, в першу чергу, як ще раз повторюю, для дітей, сімей з дітьми приймаються такі рішення. Крім того, приймається додатково теж рішення щодо обов'язкової евакуації. Знову ж таки, по результатам розгляду і пропозиції військового командування і сил безпеки, де найбільше страждають люди і є велика небезпека для їхнього життя. Пане Володимире, от ви, як ніхто, знаєте, що здебільшого не хочуть їхати, кажуть, що от куди я поїду, що я там буду робити, де я там буду взагалі жити. Скажіть, будь ласка, після евакуації, яку допомогу дають людям, де їх розміщують?
Там є відповідна допомога, вона визначена державою. Відповідна допомога державна, 2 тисячі кожній людині, а ті, хто мають дітей, 3 тисячі виплачується. Також виплачуються міжнародні допомоги, це 10 800. І ці всі гроші виплачуються практично в пунктах реєстрації наших людей, які знають, де ці пункти знаходяться. Все це організовано, затримок з фінансуванням, затримок з оформленням цієї допомоги не здійснюється. Щодо розміщення людей, безумовно, в першу чергу люди бажають розміщатись в місцях, які ми їм пропонуємо в Сумській області, в тому числі є у нас район, так ми, як ми його називаємо, тиловий, який найдальше знаходиться від кордону. Там, до речі, є у нас меценати, які закупають будинки для таких сімей, в першу чергу багатодітних, там 3-4 дитини, для них закупається і безкоштовна громада забезпечує життя, навчання і надають гуманітарну допомогу безкоштовно таким сім'ям. Дуже вдячний нашим іншим західним областям. Це Львів, це Рівна, це Луцьк, Вінниця, Тернопіль, Хмельниччина і Київ зараз прийняли цих діточок. 19 діточок у нас були в спеціалізованому будинку дитини. Вже вчора і сьогодні діти поїхали відповідно до міста Луцьк. Є там фонд, який підтримується Сполученими Штатами. І умови там дуже-дуже хороші. Тому ми відправляли туди групу досвідчених фахівців, які перевірили, були дуже задоволені. Діти зараз сьогодні вже поїхали. А також ми всім відомий пансіонат для ветеранів праці і війни, який був знищений на минулому тижні. Сьогодні нам допомагає місто Київ, допомагає Хмельниччина в розміщенні цих людей, які погодились переїхати. Теж належні умови. Інші ми розмістили в наших відповідних закладах на Сумщині і погодились відповідні родичі. Тобто цей процес іде. Єдине, що я можу сказати, що з 2022 року у нас було 21 заклад соціальний, де утримувались діти, відповідно хворі, які мали медичну допомогу отримувати. За цей час ми їх евакуйовували з зони до 50 кілометрів. Така є постанова, ми її виконували. На сьогоднішній день залишилось 2 таких інтернати. Один інтернат вже рішення вчора ми прийняли в межах Сумської області. І по одному ми звернулись до Міністерства соціальної політики щодо допомоги їх розміщення. Бо це складні хворі. І умов у нас сьогодні вже практично вичерпані такі можливості. Умов сьогодні таких не можемо надати. Це спеціальна медична допомога. Тому ми звернулись. Тобто більшість і дітей, і хворих, які знаходилися в інтернатах, ми з 50-кілометрової до 50 кілометрів від кордону всіх евакуйовували. Внутрішні наші райони, населені пункти і завдячуючи допомоги інших західних областей України. Ми з вами почали розмову з інформацією про кількість обстрілів, тільки за минулу добу їх було 200, і здебільшого ж ворог б'є по цивільній інфраструктурі, по житлових забудовах. Я розумію, що дуже складно підрахувати, але от якщо спробувати все-таки оцінити масштаби руйнувань в області, то які можуть бути взагалі збитки вже нанесені, яка це може бути сума? Безумовно, це все умовно, і завтра ця сума, на жаль, може збільшитися в рази. Ну, як приклад, на жаль, сумний приклад, за цю добу по Юнаківській громаді був нанесений удар з використанням авіаційного засобу КАП. Було знищено 2 будинки. В одному будинку була вбита практично людина, тому що там військових не було, було знищено 2 господарства. Тобто таких руйнувань сьогодні ми фіксуємо більше 6 тисяч. 6 тисяч і відповідно працюють комісії в громадах, які оцінюють збитки. Зараз я вам не готовий сказати повну інформацію по
по коштам, але це більше 6 тисяч об'єктів, які зруйновані сьогодні, і відповідно держава надає, має свою програму, є відновлення, ми кожен день комісії працюють і вносять в базу даних ці руйнування, які надає ворог по Сумській області, по Сумським громадам. Пане Володимире, а щодо критичної інфраструктури, от наскільки вона постраждала, те, що можете сказати? Питання досить відповідальне і складне, тому що ми зараз входимо в період закінчення до підготовки зимово-осіннього періоду. Це найважливіший період, коли вся система критичних об'єктів має працювати злагоджена, має бути захищена. Тому відповідний план підготовки до цього періоду у нас виконаний вже на 92%. І відповідно створений координаційний штаб на рівні міністерств і відомств Кабінету міністрів, яке після нанесених ударів на протязі декількох тижнів поспіль були по населеним пунктам, великим населеним пунктам міста Суми, Канатоп, Шостка, Ахтирка. Тобто допомога надається на рівні уряду. Відповідно, координаційний штаб чітко отримав всю інформацію. З виїздом сюди приїжджали відповідні керівники міністерств, які оцінили обстановку. І сьогодні надається підготовка щодо відновлення об'єктів критичної інфраструктури. Кожного дня ця робота проводиться. Допомога всіх міністерств, допомога наших міжнародних партнерів надається для того, щоб ми були повністю готові і мали відповідний резерв у випадку, якщо буде застосована зброя по об'єктам критичної інфраструктури ворогам, щодо найшвидшого його відновлення. Тобто ці роботи зараз проводяться досить потужно, і Сумщина сьогодні відповідно відчуває безпеку в тому відношенні центральних органів влади до потреб, які сьогодні існують в Сумській області. Дякую вам дуже, пане Володимире, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Гарного і безпечного вам дня. Дуже дякую. Нагадаю, це був Володимир Артюх, начальник Сумської обласної військової адміністрації.